російсько українська війна це зіткнення найбільшої держави світу і найбільшої країни Європи. Раз друге це зіткнення двох пострадянських республік. Тобто це війна за нашу незалежність. Наступний фактор: це війна між ядерною державою та державою, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї. І є ще один момент, який теж важливий, який часто е випадає з е поля зору: це війна країн з найбільшими православними. Громадами. Так що гібридності і парадоксів завжди не бракує. Пане ігене, доброго дня. Вітаю, радий бути у Львові. Сьогодні будемо говорити про гібридну війну. Так, цей термін, ця дефініція. Вона, напевно, з 14-го року повсякчас вживає стосовно російсько-української війни. Передусім, напевно, що треба зрозуміти, що таке гібридна війна. Бо ми дуже часто про це говоримо, як і про громадянське суспільство. Але часом термінів ми не дуже розуміємо. Так? Я б все-таки визначив гібридну війну як прагнення однієї країни нав'язати іншій або іншим власні правила гри, формально не порушуючи норми міжнародного права, але при цьому застосовуючи весь комплекс важелів впливу. Включаючи військові, якщо говорити про українські нинішні реалії, то вже понад сім місяців для нас це менш актуально. Ми зіткнулися з загрозами конвенційної війни, З загрозами з реаліями, з викликами. Але для наших сусідів, для всіх, хто живе за межами України, у всякому разі, на захід від нас, на захід, на південь, для них. Загрози гібридної війни є дуже важливим і актуальним. Тобто, це вплив російського капіталу, пропаганди на Заході? Це комплекс. Я буду здійснювати, з, сподіваюся, з організацією АІСАНС спробу провести дослідження стосовно індексу гібридності, тобто індексу гібридних впливів, як вони впливають на. Е Європу, ну, це швидше за все будуть країни Вишеградської четвірки, і там ми будемо відповідно з ними більш активно працювати, вивчати ці речі. Просто зараз в тренді вивчення російської пропаганди, ну, цьому присвячено дійсно багато досліджень. Я вважаю, що цим обмежуватись не можна. Тому, що, от як відомі пісні, так, Love is all around. Як кохання все навколо, так за великим рахунком і гібридні впливи можуть бути всім навколо. Тобто, е, умовно, якщо сюди поставити книжку не Доржа Бату, а Владиміра Путіна, це вже буде гібридний вплив. Бо люди, які будуть дивитися наш ролик, вони будуть дивитися на такі речі. А якщо говорити про гібридну війну і культуру, безумовно, зараз є це принцип скасування російської культури, який на заході сприймається так, скажімо так, в'яло. в'яло. Водночас цей Піотровський директор Ермітажу говорить прямо, що це є фактично війна, лише, умовно кажучи, в культурній сфері. Чи світ от в культурі може зрозуміти, що є гібридні прояви? І, зрештою, Пушкін, Полстаєвський, так званий цей імемний, чи це є от гібридні стовпи? Вони ж Я померли. б сказав, що гібридні стовпи все такі інші: Ільїн серед тих, кого вже немає дугін. Серед тих, хто є, і загибель доньки Дугіна підштовхнула, я думаю, об'єктивний інтерес до цього. Ну ми ж розуміємо закони жанру, що. Ми ж папа Римський, Римськіна і смерть підштовхує інтерес до того, що відбувається з тією чи іншою людиною. Я б сказав, що Ну, з самого особа Путіна, знаєте, я не змовляючись ну, сам собою, просто в мене був час, коли я їхав в поїзді. Коли переваги поїздки в поїзді в тому, що інтернет тебе не відволікає, я написав невелику колонку Путін історія. От він, знаєте, це окрема тема. Ми можемо її віднести на потім, ми можемо поговорити про неї зараз. Якщо зараз, то я, я, пису, зараз. я коротко опишу. Путін нагадує історика-аматора. От він нагадує археолога, який прочитав біографію Шлімана. Взяв лопату і пішов на берег найближчого озера і починає копати і, і починає копати. І е, те, що він знаходить, можливо, якийсь гудзик 19 століття, він думає, що він знайшов скарби Трої. От у Путіна е, просто у нього, е, знаєте, е, у більшості істориків, ну що є там, архіви. Є там можливість обговорювати з колегами, є можливість щось говорити, ще щось ще щось. А у нього є величезна державна машина, потужний державний апарат. І він працює дуже активно. Наприклад, стаття Путіна «Об старічним єдинстві українців і росіян росіяни -українців. Ну, не, не могло бути інакшої постановки, як би ми по обеці не стояли. Це, ж, ну, це класичний е -е, зразок антиісторії. Коли людина заперечує очевидно, коли, ну, все одно, як ми зараз в нашому монолозі скажемо, ну, Росії просто нема, наша велика проблема, якщо ми трохи відійдемо від нашого дорогого Владимира Владимировича, полягає в тому, що ми живемо під гнітом століть нашої бездержавності. Тобто століттями про Україну не знали, де вона, що вона. І це, наприклад, дуже вплинуло на перспективи визвольних змагань після розпаду Російської імперії в 17-му році. Ну просто не знали, що, що таке Україна. Не, не було відомо. І зараз от ми можемо порівнювати з тим, як зараз, що активна фаза широкомасштабного вторгнення вона почалась на 31-рік й рік, е, нашої Відновленої незалежності, правильно все-таки говорити відновленої незалежності. Але про Україну все таки знали. І ну, парадокс, знищений літак мрія, він все-таки ну, знаєте, історія ж це часто символи. І символ, який очевидний. Ну, Тобто, ви знищили мрію як літак, а ми все одно будемо мріяти далі і говорити, що ми її відновимо. І українці, вони насправді, оце, ми зараз живемо в процесі. Завершення формування української політичної нації для мене це абсолютно очевидно. І вона буде іншою, ніж багато хто очікував. Тобто, це без ідеалізації наших співгромадян, але це має бути нація успішних людей, бо нам буде треба дуже-дуже багато наздоганяти. І працювати або відновити. Так, ну, об'єктивно, Україна до 24 лютого була однією з найбідніших країн Європи. Російська агресія спричинила збитки в сотні мільярдів доларів. Це очевидно, я думаю, кожному. Тобто ми з цим повинні вже працювати і при цьому усвідомлюючи, що ми не станемо членом НАТО до завершення бойових дій, ми не станемо членом Європейського Союзу до завершення бойових дій. Але ЄС. Чому надав нам статус кандидата? Бо ми е, є перспективним будівельним майданчиком, найбільшим після 1945 року, після процесу відновлення, після Другої світової війни. І те, що ми перебуваємо тепер в реалі ЄС, це е, їхній, я думаю, розрахунок на те, що відновлення України стане і для них імпульсом. Але мені видається, що від початку нашої незалежності гібридність для нас не була помітна. І в цьому найбільша проблема була, що ми проспали русський мір у тих його проявах софт power, культура, історія і тому подібне. От чи ми можемо якусь точку відліку провести, від якого починається ця гібридна експансія на Україну. Вона почалася початку 90-х років. Тобто в 92-му році, вже Україну називали тимчасово втраченою територією, в тому числі віце-президент Росії Руцькой. це абсолютно відкрито, офіційно звучало. Просто е, Але у Рос... це умов же ліберальної Росії, яка на мала ну, шукати е, себе в Руцькой не, не ліберал. Він же військовий, бойовий льотчик, який навіть був в полоні у Моджахедів в Афганістані. Але тобто логіка в тому, що ми, мовляв, маємо Україну повернути назад, вона ну, працює абсолютно чітко. Просто я думаю, що є простий зв'язок. Коли Україна в ній почались перетворення, які спричинили помаранчеву революцію якою ще ну там називають часом революцією мільйонерів проти мільярдерів, так але ми ж пам'ятаємо, що одна з її передумов і одна з її запорук успіху було економічне зростання. Адже саме в четвертому році було найбільше зростання економічне в Україні за прем'єрство Віктора Януковича. Тобто, ми, ми не можемо це відкидати хоча це була на той момент президентсько-парламентська республіка, і ясно, що Янукович не був би прем'єром без. Того, що регіонали переконали тоді Леоніда Кучму. Але Росія почала отримувати надприбутки від продажу енергоресурсів, нафти і газу. І вона завдяки цьому почала дуже-дуже активно просувати русський мір. Все-таки, Тузла це була така перша проба сил у 2003 році. Можливо, наші глядачі не пам'ятають, але тоді була виборча кампанія. І е, була тоді партія Родина російська. І її діячі е, зараз відомі нам наш колишній земляк Глазів і відомий пан Рагозін, вони були лідерами Родини. І на, от, на цьому просуванні до української землі, до українського острова Касатузла, вони в тому числі будували свою виборчу кампанію. Е, я так скажу, що. Це нас не виправдовує, але русський мір проспали не лише ми. Тобто, були і. Ну, давайте чесно скажемо, що Заходу, по ідеї, було цікавіше зупинити русський мір в його зростанні, тому що він створює конкуренцію багатьом демократичним цінностям. Але цього теж не відбулося. Ну, ми будемо проводити роботу над помилками. Я думаю, що будемо. Але після того, як завершиться війна. Хоча ви знаєте, якщо говорити про війну і говорити про ті зміни, які відбуваються всередині кожного з нас, якщо я е, до 24 лютого вважав, що Росію е, демонтувати важко, неможливо, практично, то зараз я вважаю, що її демонтувати необхідно. Це що це Але чи можливо? Ну, і тут треба говорити про перспективи, так? Ми по повертаємось до ролі історії, і ми розуміємо, що не можна кожен історичний приклад підігнати під е, те, що нам хочеться ну, побачити. Це не розпад Радянського Союзу, очевидно. Ні, але тут цікавий інший момент. Тут може бути такий фактор, як розпад Російської імперії. Тобто Російська імперія вона ж зазнавала поразок. Чому? Тому що це була переважно селянська країна, де були дуже великі розбіжності, скажімо, в рівні життя між найбіднішими і найбагатшими, де були пролетарі, яким не було що втрачати, де була армія, створена насамперед селянами, і які просто втомилися воювати в цій війні, яка до всього іншого була першою війною, яку так активно транслювали на суспільство в газетах, в сінематографах. Про це люди просто дізнавалися. Ну і плюс вони. Отримували похоронки, вони бачили поранених, бо масштабна дійсно, масштабна війна. Це от, відтак російська так звана обмежена мобілізація, вона, я думаю, поставила Росію їхній бронепоїзд на дуже правильні для нас рейки. Цей, е, цей бронепоїзд рухається на станцію Дно. Не тому, що там е, другого II Переконали від, зректися влади, а тому, що йде на дно існування Росії в нинішньому вигляді. Це просто, не, це просто запорука нашого подальшого безпечного існування. Я поясню чому. Бо якщо Україна обмежиться відновленням своєї територіальної цілісності, а це питання часу, то в Росії підніметься така хвиля реваншизму. Що Адольф Гітлер буде просто виглядати дитиною ну, дитиною на цьому ґрунті. На цьому Але тут цікаво, коли ми говоримо про гіпотетичний розпад Росії, що там, має бути, що там має спрацювати першочергово національний фактор, бо знаємо там 130 народностей чи скільки, економічний фактор, так, економічні еліти різних регіонів чи, можливо, геополітичний фактор, де там хтось, так знаєте, покерує там. Було б непогано, якби Захід на це впливав, безумовно. Поза всяким сумнівом. Але ну, ми не будемо тут залазити в нетрі конспірології, тому що вони для нас все-таки не, не настільки цікаві. Але е, пошукати, думаю, треба в, не в національному, тому що є. Е, я брав участь навіть в Конгресі вільних народів Росії і бачив людей, які говорять про необхідність там. Відділення Республік Північного Кавказу, Башкортостану, Інгрії, Карелії. ці люди є, але багато з них вони просто проживають за межами Росії. Тобто вони всередині Росії, звичайно, таку легальну політичну діяльність вести не можуть. Відповідно, на що ми можемо робити ставку? На військову поразку, яка зараз буде транслюватися. І я дуже сподіваюся, що в цих. Е в суперечностях, які ми бачили, дуету Пригожин е Кадиров. Кадиров проти дуету Герасима Шойгу, вони вихлюпнуть російську державність разом з немовлям. Просто ну, не, не треба, і, і не варто цим займатися. Кожен бо е прагнення наживи, воно може бути набагато сильнішим, ніж всі інші прагнення. І коли, і коли Пригожин там двічі герої Росії, як виявляється, то ну я думаю, багатьох російських офіцерів, якщо вони місцями офіцери, мають виникати питання. Чому так? Звичайно. але тут ж знову ж таки питання. Ну, пригадуємо, як поводилася, наприклад, Америка перед розпадом Союзу, так котлета по Київській від Джорджа Буша старшого, і питання, чи Захід не боїться розпаду Росії, тобто. Це ж буде величезна геополітична катавасія. Боїться. Але е, у нього є вже два досвіди. Розпад Російської імперії і не тільки російської, але ж тоді. Ну, це був глобальний, е, глобальний переділ світу, глобальні зміни. Звичайно, що е, все-таки завершення Другої світової війни це була дещо інша історія. Але розпад Радянського Союзу все-таки теж був. І після нього. Три країни з чотирьох, у яких залишався ядерний арсенал Україна, Казахстан, Білорусь. Вони ж всі три підписали кожен свій варіант Будапештського меморандуму. І все отримала Росія. Є зараз страх того, що е, ну, це, це не відбудеться. Але я, я е, влітку написав таку колонку Росія післязавтра. Ми маємо думати про Росію післязавтра. Тому що завтра має бути поразка, військова поразка Росії. Це не означає, що не, не обов'язково означає, що е, українські війська зайдуть на міжнародно визнану російську територію. Чи захоплять там Таганрог, Ростов, витягнуть, що привезуть курс, до та... Києва. Так. Ні. Тому що ми маємо для себе теж чітко визначати: ми або е, стоїмо на позиціях існування заключного акту ОБСЄ, або ми говоримо: давайте ми все повернемо. Ну просто. Це достатньо небезпечна гра, бо якщо ми починаємо грати в неї, в неї з Росією з почуттям власної сили, власного успіху, а успіх має місце незалежно від того, що війна ще не завершилась. Адже ні для кого, я думаю, не секрет. Що західні аналітики прогнозували, що Україна розвалиться, і тому, власне, Україна і отримувала тільки таку зброю, яку партизанського да, могою, можна так. потім виконувати використовувати, даруйте в партизанських діях. Все, і тільки за сім тижнів бойових дій ми почали отримувати гаубиці. Я думаю, ну тут я думаю, що політичне рішення було раніше, просто був потрібен ще час на те, щоб опановувати. А потім Хаймарс. Ми тепер чекаємо, що буде наступне. Але ми відчуваємо, що наступне буде. Бо Захід має унікальну можливість позбавитись такого супротивника, який псує життя. Ну, звичайно, можна говорити, що саме існування Росії, воно е, там підштовхує оборонно-промисловий комплекс, дає там генералам. Пам'ятаєте, може, такий радянський фільм був чарівний голос Джельсоміно» і там генерали співали там. Когда снаряди рвуться днем і ночью, скорее дають чини и ордена. але ж люди побачили не, не тільки чини і ордена. вони побачили, що можуть пройти за їхніми трусами і пральними машинками. Люди, для яких э, моральних обмежень застережень не існує. Це взагалі феноменальна штука, яку ще треба буде вивчати. Гітлер приходив до інших європейських країн, тому що в нього була ідея глобального панування. Путін аж не має такої ідеї, ну, він її не озвучує, не, не говорить про неї. Він говорить так: ну от, вперед, і дегуманізація українців відбулася. А тут я, до речі, цікаву паралель провів, що е, і бачу в подіях, тобто географія воєнних злочинів, масових воєнних злочинів, Київщина, Донеччина, Харківщина свідчать про те, що це не ексцес виконавця. І не ну, якісь. Буряти бож... прийшли і так. Там щось пороботи. І, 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 і не божевілля окремого командира чи низки командирів це елемент державної політики. І якщо ми повернемось на 80 років тому, то ми маємо пригадати вірш Костянтина Сіменова Убій убій у Немця. А тут логіка «Убій українця і обґрунтування не расове, не етнічне, а просто питання. Хто вам позволив так хорошо жити? А хай наші європейські сусіди екстраполюють цю ситуацію на себе. Це виклик, який, безумовно, існує, і який, безумовно, треба, я думаю, використовувати, говорити про це, порушувати це питання. А європейці вірили, що Путін зупиниться на Україні? Так? Бо... Коли лише почалася агресія е, на нашу територію, то вже пропагандисти заговорили і про країни Балтії, і про Польщу і тому подібне. Тобто, от питання плани Путіна. Нехай ми, йому б вдалося за тиждень два захопити Україну. Так? Ні, ми не можемо такого припускати. Тому що. Думки матеріальні. Путін не може захопити Україну, він, я думаю, це усвідомлює. Але... І не зміг захопити. Але що в нього було в думках після Ну, тобто, очевидно, що існував якийсь план? Ми не можемо недооцінювати ворога. Якщо, Україну... е якщо виходити з логіки вашого запитання, то Путіну цікавіше було б захопити країну НАТО, ну, Естонію чи Латвію відносно невелику, де є не громадяни. Ну, з них створити якийсь маріонетковий уряд, тобто повторити ідею зимової війни радянсько-фінської. І там же щось от. Але в нього все-таки ідефікс це захоплення України. Чому? Тому що це мало вплинути на весь світ. Знаєте, як коли людина ковтає якусь там шпагу чи шаблю, і вона показує. Що вона це може, а він мав показати, а я можу проковтнути Україну? І як ви будете чинити опір найбільша країна Європи? А що будете робити ви? Адже ну от, в лютому почалася широкомасштабна агресія, в березні дві третини громадян Польщі припускали, що вони можуть бути наступними. І це теж підштовхнуло процес, скажімо, більш приязного. Прийняття е, наших співгромадян, які туди поїхали. Е, нещодавно я був на польсько-українських зустрічах в Іремчі. Там е, наш е, генеральний консул в Кракові В'ячеслав Войнаровський наводив цифру, що три чверті українців живуть не в притулках в Польщі, а в приватних будинках, квартирах. Тобто, їх прийняли справді як гостей, тобто, це польська офіційна риторика. Ми приймаємо гостей. Це, ну, я думаю, дуже такий показовий і цікавий факт. А оця взагалі теза про два-три дні, яка там лунала на російському телебаченні із вуст кремлівських діячів. От е, дуже часто говорять про недооцінку України, дуже часто говорять про те, що там умовні медведчуки, так говоримо, колективні, е, подавали неправдиву інформацію, що Путін переоцінив силу руського міра. От насправді ця недооцінка мала місце така. Так, безумовно. Вона мала місце ще в 2004 році. Коли, пам'ятаєте, транслювали там по російських каналах порожній Майдан, коли насправді він був помаранчевий, і ні в кого не було сумнівів в, в тому, що він був помаранчевий. Але ж тут тоді, нагадаю, і приїздив Гризлов. Він був з Лайчиком і з Квеснєвським, Вони були е, посередниками в цих переговорах. Тому е, скажу, що недооцінка була. І недооцінка вона виглядає е, дуже дивною, тому що я не відкрию секрет, якщо скажу, що в Росії перебувають ну, не знаю, сотні тисячі наших колишніх чи, а може, ще й діючих співгромадян, які е, мають ненависть до всього українського з одного боку, з іншого боку, мають певні інтелектуальні спроможності. Але їх з тієї чи іншої причини не знаю напевне, чому не поставили на службу. Тобто вони не пояснили якихось речей. Я не вірю, що вони їх зовсім не ну, що вони не відчувають різницю між Росією та Україною. Ну, ми не можемо настільки недооцінювати наших ворогів, щоб вважати, ну що вони. Ну, так, це дуже дивна ситуація. Кіно, що, що вони кіношно тупі, правда? Тоб, ну, ми це ж, небезпечно дуже так вважати. Е, Недооцінка ворога це завжди, завжди мінус. Але от публікації Вашингтон-Пост, які були ще в серпні. Вони мені, наприклад, повністю в мене значною мірою е дозволили скласти пазл. Що дивіться, вони хотіли зайти з території Білорусі в Київ, поміняти владу, і я далеко не впевнений, що вони везли з собою Янукович. Я не знаю, на кого вони могли поміняти. Не знаю. Просто ну, у мене немає такої інформації. Але це мав бути Україна, звичайно. Так, громадянин України, і в нього не мало бути такого бекграунду, як у Януковича. І потім, помінявши політичне військове керівництво, вони почали б його руками віддавати накази про припинення опору. І цей фактор міг би зіграти. Ну, Тому що, скажімо так, сумнівна легітимність. І хтось з командирів був готовий до опору, хтось не був готовий. Ну, хтось проходив через зону антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, а хтось ні. І такі речі, ну тобто, могли б, припустимо, з'являтися і інші агенти впливу. Тобто, можливо, була б мережа, яка мала б якось переконувати різних командирів на місцях в Одесі, Львові, політика, Харкові. Це. Так, це вже і. Це, на думку росіян, мало спрацювати. Але коли це... тому у них був відносно обмежений контингент, тобто, це був кулак, який мав захопити літовище і дозволити просто захопити Київ. Все інше це мало припинитися достатньо швидко. Але замість короткої дистанції ми перейшли в стан марафону. Це вже марафон. І марафон, де до фінішу добіжить тільки один, фактично. А якщо говорити про російсько-українські сумки, портаж, ми говорили про тузлу, так коли оце загострення таке видимо почалося? Бо так виглядає, що мовно кажучи, за часів Кравчука ну все йшло плюс-мінус окей. І напевно, що перед тузлою, оці всі речі, які стосувалися кучми, частково також були інспіровані в Росії. От плівки Мельниченка є там російський слід? Я думаю, що є і я в Принципі, припускав це і раніше, але от зараз, ну, коли дивишся, знаєте, велике видно на відстані. Тоді, е, здавалося, ну, Мельниченко ж поїхав до Сполучених Штатів, значить, це все зробили Сполучені Штати. Чи? Але у Штатів був свій інтерес з кольчугами. Це теж правда. Ну, е, Тому що вони готувалися до вторгнення до Іраку. І кольчуги їх лякали, бо це був, е, була станція стеження, яка. Дозволяла бути невидимими для літаків. А цей витік про це теж російська? Я думаю, що так. Ну, про це, звичайно, треба розпитувати Миколу Мельниченка, тільки він якось зник Десь та, він з пропав. інформаційного середовища. Але в будь-якому випадку, я думаю, що це така, це була складна історія. Просто. Я дуже добре пам'ятаю, як Кучма на його на в 99-му році в Палаці Україна сказав: Ви побачите нового президента. Ну, він йшов на другий термін, і в принципі, його, ну за тоді і нинішньої будь-якою конституції, ну тобто, два президентських терміни це максимум. І було ж тоді, в 2000 році, постала перша більшість. Де були кучмісти і Ющенківці, і вони дійсно активно працювали і співпрацювали, а потім з'явилось, зник Георгій Гонгаз, з'явилися плівки Мельниченка, і все полетіло шкерибет. Тобто, ця Україна не Росія почала втілюватися в політичному вимірі, і ця Росію злякала, так? Я думаю, що Росію більше злякало швидше, не, не такий е, от наш. Наші політичні розборки, бо у них е, був розстріл парламенту в анамнезі в 1993 році, тому їх якраз Не е, надо е, я, я думаю, е, Росії було б вигідно, е, я б сказав по-іншому, що Росію злякало те, що помаранчева революція за всю, всієї масштабності вона пройшла без жертв взагалі. Тобто вона пройшла ну, на засадах толерантності, на засадах взаєморозуміння. На засадах, ну, я б навіть сказав, поваги одне до одного. Ну при тому, що були два конкуруючі табори, і це була холодна громадянська війна. Власне, і вибори 2010 року були холодною громадянською війною. Теж? І тому революція гідності, в ній, якщо ми подивимось, вона, знаєте, вона зайшла. Вона була хвилеподібна. Тобто спалах заспокоєння, спалах заспокоєння. Але там же був елемент пролитої крові. І я е, ризикну припустити, що це були не випадкові. Тобто, якщо Михайло Жизневський, як громадянин Білорусі, який був на території України, Сергій Нігоян, ну людина з абсолютно біблійною зовнішністю, правда? І це, ну, знаєте, символи. Росіяни дуже люблять грати з символами, їм їм це дуже. Імпонує і вони це намагаються використовувати, цю інформаційну машину використовувати у власних інтересах, і власне розстріл на інститутський. Ну ніхто ж напевне не, не скаже, не має інформації, чи були в лавах тих, хто стріляв по демонстрантах російські спецназівці, чи ні? Зараз ну поки це питання, яке відкрите відкрите. А якщо говорити про помаранчеву революцію, так, яка, напевно, що здивувала Росію, і далі трішки пізніше Мюнхенська промова Путіна, чи можемо говорити про те, що які якісь паралелі, що Росія починала бачити, що втрачає Україну? І ось зараз це антизахідництво, так це теж характерна риса. Остання промова Путіна на цьому по референдумах, так вон там України майже не було, там був лише Захід, англосакси і все інше. Так, е, у Путіна є е, власне внутрішнє переконання, що він воює на території України проти Сполучених Штатів і Заходу. І він його всіляко реалізує. Така гібридна проксі війна, пане ну, Насправді, е, ну подивіться, він говорить, що Україною керують нацисти. Президент України Володимир Зеленський єврей за національність. Як єврей може бути, а він це вірить, Ві, це, віри, це пропаганда? Ну, от, от питання розумієте? Він, Може не він, може це кремлівська еліта. Мені цікаво це, тому що я не можу дати на це однозначної відповіді з одного простого питання. Дивіться. Путін в січні 20-го року виступав в музеї Ядвашем. Тоді наближалося 75-річчя перемоги над нацизмом і вістря гібридних атак було спрямовано на Польщу. Путін згадав про посла. Польщі в Німеччині Юзефа Липського назвав його нацистською свинею. Путін згадав про цифри Голокосту в Латвії і в Україні. Путь, в Росії були видані е, такі книжки, які е, неоднозначно е, були сприйняті в Литві і Польщі відповідно. Рути Ванагайте і Яна Томаша Гроса відповідно там сусіди свої про е, Голокост і про е, Голокост Відвабне, де власне фактично польські мешканці вбили біля тисячі євреїв. Тобто, такі і е, ці всі речі вони е, ці книжки дуже швидко обидві були перекладені російською мовою. Ну просто надзвичайно ну, швидко. Це, до речі, елемент нашої е, боротьби. З російським впливом Україна має шукати ресурси для того, щоб і я радий, що часто в книжки, які виходять англійською, німецькою, французькою, вони мають якомога швидше перекладатися українською мовою. Це не означає, що не треба, щоб люди не вчили іноземні мови. Ні. Але якщо ми говоримо про якесь витіснення, про канцелінг, да, російської культури. То це має бути заміщення зрозумілою мовою для мо те, що буде зрозуміло мільйонів широких мас, Не, Ну, Гаррі Поттер українською мовою. Я думаю, це була революція в читанні для тисяч людей. Тому тому що він вийшов швидше, ніж російською, і наскільки я розумію, висока якість перекладу. Та там ну, віктор морозов перекладав. І тому це момент, який... ну в цьому знаєте, ми маємо. Прощатися з власним комплексом меншовартості щодня, як би складно це не було. Часто всередині цього комплексу жити легше. Можна говорити, ну ви ж розумієте, ми б хотіли, але ну у нас не виходить. Але нам так дуже хотілося, але все одно не виходить. А треба, щоб виходило. А цей образ українця, нациста, так націоналіст, патріот дорівнює нацист. І знову ж таки це образ такий складний. Він не лише там бентежив Росію, так але він бентежив наших сусідів, там, Польща, ну певною мірою Ізраїль, коли ми говоримо про події Другої світової війни. І знову ж таки, ця демонізація українського націоналізму, так яка присутня не тільки в російськомовному просторі, але й в західному просторі, так росолінські ліби і там інші. Чи ми можемо знову ж таки тут говорити про якусь політику з боку Росії впливу? Та Павер Росія це підживлює, безумовно. Ну, е, дивіться, російська пропаганда вона ж танцює навколо великої вітчизняної радянсько-німецької війни. Тобто події 1941-1945 року. Чому? Тому що визнавати публічно поділ Польщі ну, це якось негарно, так говорити гучно про співпрацю з насистами. Теж. Теж. А тут, ну, все, вставай, страна огромна, вставай на смертний бой. Хоча відомо, що вірші Боде були написані в 14-му році, а не в 41-му. Але е, знову таки, той самий Роман Шухевич він же е, подається як е, співробітник ЕС. А не Абверо, тобто розвідки і ну військової структури, хоча радянська і німецька структури в цих питаннях були дуже подібними, тобто як ну в 44-му році замах на Гітлера, але ж була перед тим в 37-му році справа маршалів в радянському союзі, і е, стверджують, що Через Чехів підкинуло німці інформацію, то їхня розвідка і в такий спосіб просто відсікла голову радянському військовому керівництву. З другої сторони звичайно, звичайно, другу, звичайно ну ми повертаємось до питання, що треба це бачити ширше? Тобто, питання українського націоналізму його ну частина. Тобто це націоналізм це взагалі нормально. це нормальний процес для 20-30-х років 20-го століття. Коли не тільки в Україні люди, які боролися за незалежність, бо вони зазнали поразки в своїх попередніх змаганнях, і вони намагалися дійти до перемоги, ну, скажімо, часто не добираючи методів це факт. Але ж хіба не були е, ну, авторитарні режими в країнах Балтії? Були. Польща хіба була в білих рукавичках? Ні, пацифікацію теж ніхто не скасовував і інші речі теж е, були, були дуже знаєте Італія Муссоліні. Ну та сама німа. Тобто, світ був на такому роздоріжжі завжди. Просто я коли говорю про процес. Формування української політичної нації, то ми маємо розуміти, що вона не буде створена на засадах українського буржуазного націоналізму. І це теж треба доносити, що ми створюємо багатонаціональну політичну націю, якщо хочете робити кальку чи проєкцію з складу Збройних сил України, і якщо вже бути абсолютно цинічним, з національного складу людей, які просто були вбиті в Бучі. В Ізюмі, в Маріуполі. там хіба вбивали виключно українців чи виключно росіяни? Ні, вони вбивали всіх. Їх не цікавили їхні паспорти, їхня національна приналежність. Вони вбивали їх тільки за те, що вони були громадянами України. Все. Тобто, от мені, знаєте, я чесно скажу: що от, вислів про те, що дерево незалежності має бути полите кров'ю патріотів. Мені видається жорстоким. Але от коли аналізуєш цю ситуацію, я розумію, що фактор смертей він впливає на сприйняття. Ну просто якби, хоча я знаю, що історія не знає умовного способу, але російські українські війська просто дотримували джентльменських законів війни, тут далеко не факт, що ми привернули увагу до того, що відбувається. Тобто російські воєнні злочини, їх теж треба інформаційно загортати, як ну це дійсно унікальний момент. А унікальності ж насправді багато. Чому? Російсько-українська війна це зіткнення найбільшої держави світу і найбільшої країни Європи. Раз. Друге, це зіткнення двох пострадянських республік. Тобто, це війна за нашу незалежність. А якщо ми піднімемо історію, то для кожної краї... у кожної країни була війна за незалежність. І це відповідь всім тим, хто говорить, та на Україну вона впала як Манна Небесна з неба в 91-му році. Ну, але тоді просто ми скасовуємо пам'ять е, тих е, мільйонів людей, які боролися за незалежність України раніше. А це неприпустимо абсолютно. Наступний фактор це війна між Ядерною державою та державою, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї. Як би ми не оцінювали зараз Будапештський меморандум, там була добровільна відмова. І це теж показово. Ще один важливий момент це найбільша війна в 21 столітті. Але не поспішаємо називати її світовою війною. Бо якщо ми будемо говорити про світову війну, Росія буде. Надуватися від власної значущості. Ми ведемо світову війну. З НАТО це, і з ЄС. Так. Так. Ну, в, пер, в першу чергу З НАТО з ЄС вони хочуть торгувати на своїх умовах. І є ще один момент, який теж важливий, який часто е, випадає з е, поля зору. Це війна країн з найбільшими православними громадами. І це теж війна за лідерство виходить війна за лідерство світовому православ'я. При тому, що обидві держави є світські. Так що гібридності і парадоксів завжди не бракує. Хоча гібридна війна, безумовно, тепер е я б сказав так, що починаючи з 24 лютого гібридна війна перейшла в іншу фазу, але загрози, пов'язані з гібридною агресією, тобто всім комплексом дій, але без військового компоненту, вони для країн Європи іншої. Насамперед Європи, вони посилились. Є ще один момент Росія е, її інформаційно дуже прикрутили в країнах Європи і в Сполучених Штатах. це факт. Тобто вони не мають е, таких, як раніше, можливостей там доносити свою точку зору. Але е, в будь-якому випадку вони е, працюють з Китаєм, Індією. Латинською Америкою. Глобальний південці. Так, Так, вони е вийшли за межі золотого мільярду, розуміють, що там переконати складно, і е піднімають гасло, так би мовити, антиімперіалізму, боротьби проти Заходу та, та антиамериканізму, і доносять цю інформацію до е своїх партнерів. Але там теж є момент. Наприклад, я практично переконаний, що на саміті ШОС. Самарканді Путіна спитали, і лідер Китаю, і лідер Індії. А коли ви, Владимир Владимирович, збираєте закінчувати війну? Бо ми маємо логістичні проблеми. У нас у кожного в державі понад мільярд людей. Їх елементарно треба годувати. У нас не у всіх вистачає можливостей. Гроші є, а можливостей немає. І це, ну, це, це створює нам внутрішні проблеми. Воно нам треба. І після цього, дивіться, зразу почались обстріл Південно-Української АЕС, так звані ці псевдореферендуми пожвавились. Тобто, ну цікаво. Просто нам насправді складно оцінювати цю ситуацію часто, бо ми живемо всередині зараз процесу. Ми, ну, ми, не, ми не можемо сказати так: стоп! Ми від, відійдемо, подивимось там здалеку, в мікроскоп так? чи в бінокль, чи просто здалеку, чи в телескоп. І ми, ми живемо в цих умовах. Звичайно, що можливо історики майбутнього будуть оцінювати це по іншому, але зараз воно сприймається саме так. Тут ще один парадокс є такої гібридності, цікавої, так у світі, зокрема в Європі, і зокрема в Німеччині, так до Росії так ставилися завше лояльно через перемогу над нацизмом. Так? І зараз теперішня війна вона може підважити оцей, насправді великою мірою міф, який викликала Росія, що вона б сама, без українців, Радянський Союз, так, переміг би Гітлера і тому подібне. Бо українські історики, мені здається, і не тільки історики дуже мовчать про це. Сама по собі ця перемога і самі по собі ці дії, вони нічого самі не зроблять. Просто ці всі речі потрібно комунікувати і комунікувати в різний спосіб. Ну, е Я без компліментарності скажу, але локальна історія це єдиний журнал про історію, який виходить в Україну. Ви перетинаєте польсько-український кордон, ви заходите на заправку і ви бачите журнали, які супроводжують більшість медіа різної спрямованості. Тобто, ви можете подивитися. На правоконсервативну версію історії популяризовано, нехай спрощено. Ну, ми, ми взагалі, е, наприклад, часто не розуміємо, що поляки, польське суспільство йшло до встановлення дня пам'яті жертв волинської трагедії, яку вони називають різаниною, не одномоментно. Це було все-таки сходинки. Вони сходинками піднімались. І коли голосувалося. Лише 10 депутатів не проголосували. Вони утримались. Тобто вийшли з зали, здається, я не пам'ятаю вже точно. Але ніхто не натиснув кнопку ні проти. Розумієте? А якщо хтось думає, що це була випадковість, то хай подивиться на нинішню зараз ініціативу стосовно репарацій щодо Німеччини. Тому що історія для Польщі цей елемент важливий. І ми повертаємось до питання бездержавності і питання того. Як з цим треба працювати? У поляків поділів Польщі було більш ніж достатньо, правда? Але ж вони, е, вони не посипають весь час голову пополом. не говорять, ну, от бачите, ми живемо в такому кордоні, а зараз в такому, а тут так, ні. І всі нас збили. Вони. Не... Як вони е, відсвяткували сторіччя відновлення своєї державності? Масштабно і потужно. Вони. Говорять про свою історію, говорять багато. Вони займають часто наступальну позицію. Щонайменше стосовно України стосовно Білорусі і стосовно Росії. Тобто, це ну, такий новітній прометеїзм. Його теж треба використовувати в власних інтересах. Польща сьогодні наш союзник, я б сказав, союзник номер один. Ближчого союзника у нас немає. І ми маємо з цим працювати. Ми маємо це з цим взаємодіяти, тому що. Без такої взаємодії ми будемо десь ну, на узбіччі. Просто е, е, у нас є можливість зараз перегорнути е, вчорашні суперечності. Це не означає, що все буде скасовано? Це не означає, що вони скасують цей день е, пам'яті жертв Волині? Ні, цього не буде. Але ми маємо говорити про свої речі. Е, і, наприклад. Я був два роки тому на зустрічі українських і польських журналістів в Казі дольному там у них такий будинок творчості, там була зустріч: ну там по 15-20 людей з кожного боку. І були представники польського інституту національної пам'яті. Так вони показували такий ролик з фотографії. Е Моменту ексгумації е, проклятого солдата, тобто того, хто воював проти комуністів. Я думав, що я після того ролика побіжу писати заяву на подачу польського громадянства. Ну, настільки чіпляє, от чесно. Емоція, так. Але у нас, наприклад, на, на мою, е, ну, все-таки, не. На, на думку людини, у якої є диплом історика, досвід викладання історика, але яка професійною історією зараз не займається, я бачу так, що нам не вистачає простого розуміння у відносинах з Польщею. Польщу в питаннях ексгумації жертв волинської трагедії хвилює не кількість, а хвилює, хто було католикам важливо, хто саме постане перед Господом. А у нас в нашій колективній свідомості кількість жертв голодомору, хто знає, де вона. У нас дискусії йдуть в історичному середовищі про це невідомо, і не буде відомо, паспортів не було у людей. Далі Друга світова війна. Невідомо. Скільки Архіви Зновки, в Росії. Цифри від до. І, розумієте? А їм важливо кожна людина. І коли ми зрозуміємо, що їм не треба казати, що е, ви хочете 50 в цій ямі, ми визнаємо 50. а сказати, що ми знайшли три прізвища, але ми точно достеменно знаємо, що. Що вони тут лежать, і ви можете над ними провести відповідний церковний чин? Оце це буде злам внутрішнім і в нас, і в них. Це теж елемент того, про що треба говорити. От Зеленський зараз дуже мало говорить про історію. Так Путін багато говорить про історію, Зеленський мало. Говорили поляки, багато говорять про історію. І от в всіх цих промовах, ну починаючи до 4 лютого, є дуже мало згадок про українську революцію, ну про українську повстанську армію і про цю традицію, ну, принаймні столітня, а то й більше війни з Росією. От чому, на вашу думку, і чи це негативно? Я думаю, що справа в тому, що Зеленському пишуть промови люди, які не є громадянами України. Акел? Okay. Не знаю. Це один з найбільших секретів російсько-української війни. Хто спічрайтер Володимира Зеленського сьогодні? Я не вірю, що це люди, які офіційно працюють в офісі президента. Якщо ви подивитесь. Там говорять про Сібігу. І можна говорити, але якщо ви подивитесь про мови до 24 лютого і після 24 лютого, Воно, це наші, наші абсолютно різні люди. Я припускаю, що це наші західні партнери. Е Надали нам таку допомогу. Ну, це не означає, що вони вселили Володимира Зеленського дух Франкляна Делано Рузвельта і побудували камін там десь, в бункері чи в президентському кабінеті. Але факт лишається фактом. Ну, це моє припущення внутрішнє. Просто я, я розумію, що може бути психологічний вплив, але як викладач з історичним стажем, я не вірю, що людина, яка прогуляла весь семестр вона може прийти 100 балів отримати, так отримати відразу. зразу ну 100 балів просто у комісії я б сказав не однієї людини бо тут може бути суб'єктивне сприйняття симпатії антипатії а от в такий спосіб не вірю. До речі, Зеленського дуже часто зараз, особливо на Заході, порівнюють чи то з Шерчилем чи з Деголем. От наскільки взагалі такі речі потрібні, порівняння? Ну, це масова культура. Тобто, ну, його, нам це вигідно, тобто його повинні порівнювати з пізнаваним персонажем для того, щоб люди знали, ну якщо ну, ви розумієте, якщо його будуть порівнювати, ну з ким. З Квамен Крума чи з е, цим з конголейським прем'єром е, зараз е, Патрісом Лумомбою. Ну, це, ж, це ж буде не зовсім те, бо це, це теж буде елемент російського, російського впливу. А так, е, ми дійсно ведемо війну за нашу незалежність. Це правда. Але якщо ми маємо розуміти, що якщо його будуть порівнювати з Романом Шухевичем чи Степаном Бандерою, я не знаю, де більше буде обурення за межами України чи всередині, при тому, що в принципі є логічне розуміння того, що Зеленський є символом українського опору для заходу, це він але він не виключно експортний персонаж. Ні. Він президент України, ніхто ж не ставить під сумнів його, його легітимність з однієї простої причини, що ставити її під сумнів, це означає грати на руку росіян. Це має бути абсолютно зрозуміло. От ми говорили про Польщу, так і про доволі гомогенну історичну пам'ять Україні. Ця історична пам'ять довший час ми вважали, що вона така є роз'ятрена, розірвана. От питання розірваності пам'яті знову ж, це наш природній стан, чи все ж таки от російська ідеологія тут дуже добре попрацювала? Це поєднання одного з іншим. З одного боку, ну, ми зараз говоримо, як і я, так, ми говоримо у Львові. Тобто, те, що є, ну, я б не сказав два варіанти історичної пам'яті, але є частина життя в Російській імперії, частина життя наших пращурів в Австро-Угорській імперії. Де вони не перетиналися один з моїх улюблених е, українських письменників Андрій Кокотюха, У нього персонаж. цей Клим Кошовий, який переїхав Скарко з Російського да, з Російської імперії з Києва. Києва приїхав приїхав до, до Львова. Ну, це знаєте, це це, це, це насправді такий символ. Ну ми маємо речі пояснювати е, історичні процеси в простих речах. Наприклад, от я коли е, так сталося, що я достатньо щільно спостерігаю за Білорусс, там ще гірше з історичної пам'яті, ніж у нас. Але е, як кажу дуже простий приклад: влітку 94-го року президентами стали практично одночасно Леонід Кучма, і Олександр Лукашенко. Обидва прийшли на гаслах боротьби з корупцією, зближення з Росією, на тому, що ми все повернемо, що було і буде, буде краще. Е, з того часу. Леонід Кучма пробув два президентських терміни, єдиний з українських президентів, пішов на пенсію, повернувся до тристоронньої контактної групи, знову на пенсію, знову повернувся, знову на пенсію. Весь цей час при владі в Білорусі залишається Лукашенко. От коли ми хочемо говорити про відмінності, ми маємо бачити ці відмінності, тобто, які існують в такий простий спосіб, тобто точно так само. Коли я в марафоні Єдині новини почув, що Харків перша столиця, думаю, шановні друзі, ну ви ж ви сидите в російському наративі. Перша столиця, чого? Ясно, що диявол завжди в деталях не буде, не буде все зразу досконалим. Але давайте змінювати. Ну, тобто, давайте рухатись вперед, а не а не рухатись назад. Ми маємо, якщо ми говоримо про... Історичну пам'ять і її популяризацію, певні речі, що ми маємо зробити? Ну як, як, як мені видається? Тобто дійсно переклад книжок, дійсно історичні дискусії, різноманітні. Я знаю, наступного тижня будуть влюблені ну, там зустріч і в такому форматі як Речі Посполитої. Тобто і литовці, поляки, українці і білоруси. Ми маємо формувати свій наратив. Якщо хочете центральноєвропейський або Балти-Чорноморський, і протистояти ним наративу імперському, говорити, що бути не імперією не страшно. І, маємо, ну, і історія має бути, ну, якщо хочете, зрозумілою для всіх. Ну так, зрозумілість, у нас дуже великі проблеми, так? Бо наші історики переважно академічно. Ну, чому? Ярослав Грицак вже не, не настільки академічна історика. Ну я так, так я розумі. говорю переважно, так. Чи Володимир В'ятрович. ну, це взагалі, я вважаю, приклад е, кар'єри людини, яка не просто є істориком, але й істориком, який творить історію. історії, так. Та. Ну, але ми маємо розуміти, що зараз, в першу чергу, і, ну, багато до речі, моїх і там і колишніх студентів і колег, вони безпосередньо в лавах збройних сил. Тобто, можна сказати, що зараз військова історія чи мілітарна історія це головна історія України. Дуже часто знов, ми коли говоримо про витоки тої ситуації, що є зараз, так е, говорять про те, що Україна проспала гуманітарну політику, так що. Україна з 90-х гуманітарну політику десь так на Маргінез відсунула. І що і не тільки історія, дуже багато речей. Так вони ця лакуна заповнилася Росією. Я наведу приклад, наприклад, територія, українська музика 90-х все гарно всі слухали фанатіла, мабуть, від Львова до Донецька. Потім раз заходить оце те, що ми там чули донедавна. І російська попса, і реп і тому подібне. От Питання оцього руського міра з одного боку просувається штучно, а з іншого боку, ми що робили? Ви праві. Тобто е, виходило, ну, е, з одного боку, ну, це можна виправдати е, нестачою грошей. Це, це завжди можна так. так сказати. Тобто, ну, Але ми, ми до цього маємо апріорі підходити, що в Росії грошей завжди буде більше. Це зрозуміло. Але е, ми маємо вигравати креативом. І знаєте, ну от е, дивіться, скільки було дискусій спочатку про дублювання фільмів українською. Е, про те, як показувати телебачення і радіо українською чи ні. Ну зараз кудись вони зникли. Бо є якість, і креатив. Не завжди якісний. Ви знаєте, е, я от. Е, Просто з дітьми дивився останні там кліпи, якісь ну не буду зараз е, вказувати. Кажу, от один, де всі наші виконавці, але вони е, просто обмотані, кожен по своєму державним прапором, це все добре. Але хтось з них сидить за кордоном постійно пер... ну, Тобто, ми, коли такі речі, е, це не означає, що кожна людина буде аналітично дивитися і казати: так, ага, ото стільки пожертвував на ЗСУ, а той стільки. Ні. Але ми, ну, якщо ми не хочемо, щоб взагалі такі питання о, поставали, то ми маємо о, розуміти, що патріотизм має бути непідробним. І він не не, не має діями Так, він, він має бути меседжем. Тобто е, у нас, е, ну я не знаю, е, зрозуміло, що. Е, у нас з'явиться не тільки е, військова проза, я не знаю, там ремарк свій буде чи не буде. буде або буде, Юнгер, буде, буде хтось інший, або Віктор Некрасов. Ми не знаємо, хто буде. Ну тобто, це, це буде залежати від, від сприйняття людини, від її бекграунду, з якою вона прийшла на війну. А я б за те, щоб з'явився Ярослав Гашик взагалі. Бо мені, наприклад, пригоди бравого вояка Швейка це книжок, книжка, яка е, вплинула на, на моє особисте становлення, на моє особисте почуття гумору. Тобто е, має бути дуже багато. Але тут мають бути чесні правила гри держави, що вона каже: от є пиріг умовний мільйон гривень, і ми його поділимо по чесному. От тоді це буде спрацьовувати. Просто розуміти, що, можливо, більше нема. Але ми його поділимо по-чесному, між кращими. Оця нова культура українська вона має бути антиросійською. Вона має бути проукраїнською. Тому що якщо ми зациклимось на тому, що вона у нас антиросійська, воно вже взагалі в природі. Ми за нашого життя відносини з Росією не стабілізуємо. Ви знаєте, я якось так: ну, у мене троє доньок, і я десь прийшов до висновку, що. 에, можливо, доведеться їх вчити ненависті до, до росіян, але я не кажу, що це обов'язковий процес. Але коли одній з них 에, в школі за малюнок 에, прийшла листівка від відповідного військового підрозділу, ну от мені, наприклад, як батькові було дуже приємно і, і я оцінюю це як правильний крок, що військ, ну, цей 에, потік. Обміну інформації він має бути обопільний. Не просто щоб ми складали враження, що там волонтери все тягнуть, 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 а наші сонечки голі й босі. Ні. А от коли йде зворотній зв'язок, це тільки показує силу українського війська, показує, що воно усвідомлює, що наша армія. Спирається, що вона стоїть на плечах українського. До речі, народу. про силу українського війська. З 14-го року, коли ще починалося АТО, так, ну і в принципі до сьогодні в соцмережах дуже багато є повідомлень про бідних хлопчиків, шириться ці фотографії, де солдат спить якомусь окопі ледь накритий, я не знаю, чимось. Ну, таке враження дуже збідованої людини. Знаю, що ви також це описували як елемент гібридної війни оці протести матерів, не протести так. а… Так. це було в 2014 році. Це було дуже активно. Протести матерів і дружин, російські пропагандисти були буквально в перших лавах, і вони показували вбитих, вони показували полонених. Ну, звичайно, це ж не забувайте, що в 2014 році у багатьох наших військових це був шок. Тобто, перший постріл це був шок. І е, були випадки, коли ну, ледь не силою примушувала стріляти, ну тому що було враження, що там мирні люди. Насправді, це, це дійсно дуже суттєвий момент. Зараз, а зараз ми, до речі, побачили, що наша армія 8 років воювала. І ми бачимо, що цей, ця підготовка вона не, не, не зійшла на пси кудись, вона не, не зникла, вона не розвіялася як вітер. Вона дійсно існує. І це помітний важливий фактор. Тому е, я думаю, що ми е, це маємо враховувати. Тобто я е, е, можу тільки вітати, те, що в нас відновлюється пам'ять про наших звитяжних лицарів і присвоюються імена підрозділам, бригадам, так це. Ну, чи е, суднам новин ну, там Гетьман Іван Мазепа. Ну, це ж приємно на Чорному морі побачити буде згодом такий е, корвет, правда? З українським військово-морським прапором, і дуже символічна назва. Безумовно. Так, ну тобто такі речі вони... Це, за, за часів. Кучма себе важко явилося, Саме така назва мені здається, ні, кучма був глибоко радянською людиною, яка була змушена стати українською радянською людиною. Або українською людиною. Він ж, ну, У нього багато недоліків, і, але е, він все-таки зумів не, не допустити ну, такого критичного для України сценарію. І коли був російський тиск на, на тузлу, Кучма діяв достатньо принципово. І в умовах е, помаранчевої революції Кучма не пішов на застосування сили. І він про це достатньо чітко займав позицію. Тому е, я е, жалкую, що я в 17-му році, коли писав книжку шостий, не написав, е, хоч од в одному рядку, прізвище Зеленський. Я б тоді прокинувся таким знаменитим, як Віктор Боберко. Але, але є, є те, що є. Е, е, взагалі, наша. Знаєте, є таке, що українську історію не можна читати без брому. Я вважаю, що українську історію не варто читати з бромом, її варто читати з олівцем, маркером, робити помітки на полях і робити висновки, щоб не повторювати ті помилки, які були. Країна вже наша, який рік у війні, так? І дуже часто лунають такі тези, що, мовляв, повернуться наші хлопці з фронту і навдуть вдуть тут лад. З іншого боку, Росія десь там на початку 14-15 рік дуже подалювала цю тему хунти, називала київську, київську українську владу хунтою. От питання участі військових я говорю про позитивну участь військових побудові країни. Мо мені так видається, що хлопці повертаються з фронту, але вони не йдуть владу. Ну, хтось ходив владу ще в 2014 році. Якщо ви згадаєте, ті, ті, ті вибори, то де, де, деякі депутати були обрані тільки тому, що вони, е, як кандидати, провели кампанію, накинувши камуфляжну куртку. І... Ну так, але я говорю про якийсь, умовно кажучи, цілісний підхід, цілісний образ. Ну, зрозуміло, де країна, в якій воює дуже багато людей, так? Ви знаєте, армія це зріс суспільства. Якщо наше суспільство буде рости, тоді і вплив військових буде зростати. І це нормально. Я не думаю, що це хунта. Це абсолютно нормально, що люди, які захищали свою державу, вони прийдуть і будуть це робити більш активно в законодавчій владі, виконавчій владі. Я, наприклад, як людина, яка не воювала, яка є офіцером запасу, але не залучалася безпосередньо до бойових дій. Я за те, щоб прийняти політичну, можливо, неписану практику, як в Ізраїлі. Там людина, яка не була в лавах збройних сил, якщо вона не інвалід, ампутант, вона просто не може зробити політичну кар'єру. От нам це потрібно на певний перехідний період, я думаю, тому що нам доведеться ухвалювати непопулярні рішення, і це мають робити люди, які можуть сказати Роби як я. А не роби, як я сказав. І люди, які звикли ухвалювати рішення в критичних ситуаціях. В критичних ситуаціях відповідати за е, своїх людей і робити відповідь. Це не означає, що всі вони офіцери чи сержанти. Ні. Чи генерали. Не обов'язково. Це можуть бути різні люди. Українське суспільство різне. І е, знаєте, війна в цьому сенсі. Широкомасштабно, що змінила? Що тепер ракета чи снаряд може прилетіти і в будинок щирого українського патріота, і в будинок прихованого путініста. Це ж ніхто не розбирається, правда, ж такої, таких налаштувань. І точно так само, але середовище армійське, воно в даному випадку яке загартоване цими Ну, е Люди, які. Дійсно, як виявилось, вони роблять дива. І тому, якщо ми хочемо говорити про диво економічне, нам, очевидно, треба буде говорити і, і про, про боротьбу і, з корупцією і, і про боротьбу з корупцією, і про багато таких речей. Тобто, люди, які повернуться з фронту, але вони мають бути кістяком. Проте їм не вдасться обійтись без інших людей. Тобто бо, ми все ж таки маємо. Повернутися від штучного образу такого гречкосія, знаєте, до дійсно образу нації, яка спроможна захищати свої інтереси, робити це максимально успішно і наполегливо. Зараз ми спостерігали нещодавно за Слобожанською офензивою, зараз маємо херсонську офензиву. Виглядає так, що ми продовжуємо відвоювати Луганську, Донецьку. Область питання щодо окупованих, так зрозуміло, коли ми бачили ці гарні кадри, як харківчани чи херсонці, так зустрічають українських воїнів. Це одне інше питання, як бути з тими областями, які 8 років були окуповані, де витворилася своя ідеологія, своя влада? І де я може, це, може, може бути моя суб'єктивна думка, де я підозрюю, люди не так радо будуть зустрічати українську армію на українській землі. Ну, як має бути механізм? Так, так чи інакше, интеграції? багато мешканців тих територій, які були захоплені Росією в 2014 році, вони опинилися в лавах їхньої армії, фактично, і там доля теж їхня сумна. Але я зараз про інше: я не фан секретаря РНБО Олексія Данілова, але він сказав правильну річ: це не ми маємо з ними домовлятися, а вони з нами. Тобто, лояльність до влади. Лояльність не так до влади, як до держави, як такої. Але е, знаєте, є, є такий цікавий момент, що е, загарбання Криму і частини Донбасу в 2014 році, воно унеможливило на той політичний момент прихід проросійських сил в Україні. Зараз широкомасштабна війна вона взагалі унеможливила російський фактор, як на мене, тобто в українській політиці. Ці люди. Вони повинні мати вибір. Або вони залишаються в Україні і живуть як українські громадяни, або якщо вони співробітничали з окупантами, вони мають понести відповідальність, наприклад, ураження в ураження виборчих правах, або вони просто виїжджають за межі України. Але там фактично за вісім років ми можемо знайти, напевно, що кожну другу де наказ. Працювала на окупантів. Ну, Вчитель? Рівень, не знаю, рівень влада. співпраці може бути різним: що одна справа, коли людина була, скажімо, поліцейським, а інша справа, коли людина була фельдшером. Це, ну, знаєте, насправді тут секрет полягає в тому, що ці правила треба напрацювати до звільнення. А у нас на момент широкомасштабного вторгнення. Стратегії деокупації Донецької та Луганської області не було та і це дуже цікаво, бо ми дуже вже багато говоримо про денацифікацію чи ще депунізацію Росії, так а от про деокупацію цих звільних районів, які будуть так, очевидно. Дуже мало говоримо і про це треба теж думати. Бо аби ми не повторили помилок, бо знаєте, в 90-х роках галичани, умовно кажучи, везли хори на в Донецьк і там ж. Де була така трошки шароварщина, але комплексної гуманітарної політики все ж не було. Я вам скажу ще одну річ, яку, можливо, зараз не всі громадяни наші розуміють, що оскільки у нас етнічних росіян залишається достатньо багато, я думаю, що Україні доведеться е, ухвалювати не тільки закон про статус української мови як державної, а закон про статус мов національних меншин. І дуже е, в контексті нашої європейської інтеграції. Дуже уважно прописувати речі, які там будуть, щоб ми не повторювали ті помилки, які у нас були, які можливо є на сьогоднішній момент в Латвії, в Естонії, не тільки там в Німеччині, де людина може апелювати до права Європейського союзу і говорити: А я от росіянин чи я не хочу говорити російською. Ну не го не так говорити, якнишків як відповідно. Ну в державних установах ця людина буде зобов'язана спілкуватися державною мовою. А от такі речі це моменти, які тому. Ми маємо демонтувати Росію як в нинішньому вигляді, як джерело цієї всієї агресивної ідеології. Якщо там буде десятки регіонів, то тим людям, які будуть тут, їм буде складніше апелювати. Ну, тобто, Де є ядро, Немає да. ядра. Пане Гене, дуже дякуємо за цікаву Дякую. Дякую. Пане Гене, який історичний міф, на вашу думку, найбільше шкодить сучасній Україні? Нам найбільше шкодить міф про те, що Україна нікому не потрібна. Насправді вона потрібна насамперед нам, а нас десятки мільйонів. А ключова подія, яка змінила хід української історії, звичайно, це відновлення української незалежності 24 серпня 1991 року, і підтвердження 1 грудня 1991 року. Це дуже корелює з тим. Що понад 90% в цілому, понад половина в кожному регіоні, і зараз понад 90% підтримують е, віру в те, що Україна переможе Росію. І мене не лякає те, що тут немає 100%. 100% може бути в північній Кореї, а і в Росії, і в, Рос... в Росії теж не буде навіть 100%. У В них буде 99,4%. А хто з українців відіграв важливу роль в нашому минулому? Але про нього ми або мало знаємо, або геть нічого не знаємо. Хм. Хороше питання. Я думаю, таких недооцінених українців дуже багато. І це все-таки питання до фахового історика, який. Бо ми живемо в умовах, коли є такий зріст, знаєте, колишньої радянської історії, і ми зараз. Коли її забираємо, то можемо забирати і, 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 і в, тому, в тому числі різних людей. Я б, е, ну давайте е, спробуємо. Ну, наприклад, Іван Кожеду, льотчик Ас радянської армії, але українець. Ми маємо його викидати з нашого військового пантеону. Я вважаю, що ні, тому що він воював з нацистами. І це одна з ну, якщо хочете, індульгенція. І подібних моментів я думаю достатньо багато. Але е, у фахових істориків є ну точно 19-20 століття це величезне поле для пошуку таких діамантів. Продовжіть, будь ласка, фразу Історія важлива тому, що історія важлива тому, що кожен може її писати. За Володимиром Виноченком, українську історії неможливо читати без брому. От наскільки цей стереотип нації жертви визначає нас зараз у умовах війни. За Вениченком історію читати не можна без брому, але при цьому застрелили чомусь Сімона Петлюру. Я думаю, що все-таки ми не нація жертва, ми нація, яка проходить процес свого становлення. І те, що ми долаємо перепони, свідчить про те, що ми не жертви. Ми нація переможців.